інвестиційний форум під гаслом «Миколаївщина – надійний партнер» анонсувався як масштабне і представницьке дійство. Таким, власне, він і став. Сотні бізнесменів, чиновників та науковців зібралися, аби знайти щось цікаве, кожен для себе, і таким чином дати поштовх для розвитку регіону та всієї країни. А розпочалося все 9 жовтня, так би мовити, демонстрацією можливостей Миколаївщини. Відкрилися два важливі та по-своєму унікальні об'єкти. Нарощує обсяги виробництва морський термінал «Евері» групи компанії «Орексім». Цього дня відкрито п'яту чергу терміналу. Мощність п'ятої очереди складає 50 тисяч тонн разового хранення наливних грузів. И что выдвигает наш терминал на лидирующие позиции в Украине среди самых больших терминалов. Общая мощность всего терминала «Эвери» на сегодняшний день составляет 145 тысяч тонн разового хранения. Этот вот объем нам позволит перевалить около 1,5 миллиона тонн наливных грузов в год. Сьогодні для Миколаївщини дуже значна подія, відкривається, я вважаю, дуже серйозний, потужний мотриновий термінал на 50 тисяч тонн зберігання перевалки, який дає можливість відкривати нові ринки. Наша сонячна кавалерія, вона є в Китаї, 97% загального імпорту, що покупає Китай, йде з України. Наша сонячна кавалерія в Індії, є во всій Європі. От, і я сподіваюся, що з цим терміналом ми будемо мати можливість ще більше робити експорту. І не так, як зараз, що зараз 37% загального експорту йде саме від аграрної продукції. Я впевнений, що скоро буде і 40, і 50, і більше. Працівники терміналу отримали почесні відзнаки від центральних та місцевих органів влади. А представники цих органів підкреслювали важливість підприємства не лише як платника податків, а й як партнера Миколаївської громади. «Евері» – наш надіжний партнер Миколаївської обласної адміністрації і в цілому нашої громади. Потому что компания «Эвери» и благодаря вам является социальным партнером. Сегодня идет огромная поддержка нашим спортсменам, нашим военным. И я не буду скрывать, ваша компания профинансировала 3 бронированных автомобиля для наших военнослужащих, для наших героев, которые сегодня защищают нашу территорию и отстаивают свободу, независимость Украины. Ваша компания успешно инвестирует в Николаевский регион. И мы подписали меморандум о сотрудничестве, о поддержке инвестиций компании «Евери» «Орексім». Від имени нашего межфракційного депутатського об'єднання «Миколаївщина» в Верховній Раді України, об'єднання «Південь України», а це 22 народних депутати України, хочу вам побажати тільки всього найкращого. А вашій компанії «7 футів під Києвом», а нашому інвестиційному форуму – достаток, широку дорогу і велике майбутнє. Як отримати енергію зі сміття, навіть не переробляючи або спалюючи його? Можна тепер побачити в селі Весняне Миколаївського району. Тут, на території звалища, відкрився завод компанії ЛНК. Об'єкт невеличкий, але подія дуже символічна. Крім цієї, подібних установок в Україні лише 5, хоча їх поширення було б цілком логічне. Для того, щоб отримати біогаз, ми в тілі полігону набурили скважину. Так от, общая протяженность или глубина всех скважин больше 1 километра. Для того, чтобы газ транспортировать сюда, к когенерационному модулю, мы проложили 12 километров газотранспортной системы. Это все находится там, на теле полигона. Да, сердце нашей станции – это когенерационный модуль, производство General Electric. Абсолютно автономная система. Внутри стоит двигатель внутреннего сгорания, который работает на этом газу, на одном валу с двигателем генератор. Сам завод та комунікації, в тому числі понад кілометр підземного кабелю для під'єднання до місцевої електромережі, побудували за 2,5 місяці. Очікуваний термін окупності – близько 6 років. Ми працюємо в сфері альтернативної енергетики, ми працюємо по зеленому тарифу. От, повторюсь, 1 мегаватт в час – це приблизно 9 мільйонів кіловатт електроенергії в год.
9 миллионов. Это достаточно внесок в энергосистему страны. Знаете, сколько нужно природного газа, чтобы выработать эту же электроэнергию на обычных станциях? 2,4 миллиона кубометров природного газа в год. Это те 2,4 миллиона, которые мы закупаем сегодня у соседней страны. А тут використовується газ, який просто йшов у повітря, не додаючи йому ароматності. Крім того, що двигун, який став центром конгенераційної установки, виготовлений американською компанією General Electric, до реалізації проєкту долучилися фахівці зі Сполучених Штатів. Сейчас всім більше, ніж коли-либо, ясно, що Україна зможе достичь енергетичної незалежності тільки через розвиття собственних ресурсів, повищення енергоефективності економіки і реалізацію проєктів електрогенерації, извините, із возобновляємих істочників, таких як ця установка. Це процес енергозбереження, це дійсно енергетична незалежність, і ще це пример того, як всі ветви влади, а конкретно обласна державна адміністрація в лице Вадима Івановича Мерікова, город в лице городського голови і городського совета, район Николаевский в лице районной государственной администрации не выясняли, чья земля, чей полигон, чьи права, а просто вместе все пожали руку инвестору и быстро реализовали проект. Про те, які інвестиційні проекти доцільно було б реалізувати надалі, йшлося безпосередньо під час форуму. Настільки масштабний форум на Миколаївщині відбувся вперше. Гості з усієї України, реальні та потенційні бізнес-партнери з-за кордону, найактивніша частина миколаївської громади. Люди, які прагнуть розвитку свого власного підприємства чи установи та всього нашого регіону. Влада обіцяє всіляко сприяти цьому розвитку. Миколаївщина – це унікальний регіон з мощним інвестиційним потенціалом, благоприятним кліматом і широким спектром для співпраці. Мы внедрили новый формат инвестиционной политики, и он начался с доверия между властью и бизнесом. Николаевская область входит в топ регионов с благоприятным инвестиционным климатом. Бизнес и инвесторы не испытывают давления со стороны власти. Мы помогаем и поддерживаем, а не требуем и вымогаем. Приоритет власти – борьба с коррупцией. Сегодня мы вам презентуем каталог инвестиционных проектов. За последний год реализовывается порядка 200 инвестиционных проектов в различных сферах на общую сумму более 7 миллиардов гривен. Індекс капітальних інвестицій, зазначив голова облдержадміністрації, на Миколаївщині вище, ніж в цілому по Україні. Область експортує товарів і послуг на суму понад 2 мільярди доларів США, втричі більше, ніж імпортує. Я хочу побажати всім інвесторам, які зараз тут присутні, представникам дипломатичних місій, які теж представляють зацікавленість і зацікавлених потенційних інвесторів міжнародних, щоб сьогоднішній форум дійсно став тою площадкою для подальшої співпраці і щоб дійсно від потенційних інвесторів в майбутньому, в скорому майбутньому, в нас прибавилось наших бізнес-партнерів, які будуть мати і розвивати свій бізнес на території Миколаївської області. Миколаїв. Областной центр Николаевщины. Это действительно надежный партнер. У нас очень высокий потенциал. В инвестиционный портфель города входит около 85 инвестиционных проектов, среди которых есть коммерческие, социальные, инфраструктурные, научные проекты в различных важных для развития города сферах. А именно в сфере энергоэффективности, медицины, культуры, инфраструктуры, туризма. Миколаївщина має приклади сучасних та високоефективних підприємств в різних галузях. Унікальні машинобудівні виробництва, передові переробні заводи, сільськогосподарські, землеробські та тваринницькі фірми, чиїм врожаям, надоям та якості племінного стада заздрять колеги з інших областей. Цього року наші аграрії зібрали рекордний врожай. Миколаївщина в цьому році, правильно було сказано, я хочу ще раз подякувати нашим аграріям, керівництву області, за рекордний врожай на рівні 3 мільйонів тонн, має потенціал вдвічі збільшити в майбутньому, в тому числі врожайність.
А при наявності технологій тут є величезний потенціал для інвестицій додаткового виробництва додатковою вартістю. Молочне виробництво, тваринне виробництво, виробництво біоетанолу, олійні підприємства. Серед найбільш перспективних напрямків для інвестування – ефективна та альтернативна енергетика, сільськогосподарське виробництво і переробка та розвиток інфраструктури. Благодаря своєму географічному положенню Україна на протяжении многих столетий является мостом между Европой и Азией, между Югом и Севером. Если же посмотреть внимательно на карту Украины, то мы видим, что Николаев имеет уникальное географическое положение и находится на пересечении основных транспортных коридоров. С одной стороны, город имеет оптимальную наземную логистику к основным индустриальным предприятиям страны, а с другой интегрирован в международные морские сообщения. Транспортная инфраструктура Николаева состоит из морских портов, из речного порта, аэропорта, разветвленной сети автомобильных и железных дорог. Реально потенциальных инвесторов не так уж и много, но в любом случае форум демонстрирует то, что сегодня делается в нашем городе. Николаев – это город-порт. В Николаевском морском порту реализовываются два крупнейших инвестиционных проекта в Украине, не только в морской отрасли. Это крупнейшая американская инвестиция, транснациональная компания «Бунги». Это крупнейшая китайская инвестиция в Украине, компания «Нобель Агри». Вот. Поэтому есть что показать. Эти примеры свидетельствуют о серьезной инвестиционной привлекательности нашего города, города морского, города портового. Николаевский регион постепенно выходит в лидеры перевалки грузов. И по итогам 2014 года, как сегодня было сказано, объем перевалки всеми портовыми операторами Николаевского региона составит более 20 миллионов тонн. Безусловно, такие цифры, а это далеко не предел, стали возможны исключительно благодаря инвестициям. А инвестиции возможны тогда, когда государство решает три проблемы. Создает комфортные условия для инвесторов, обеспечивает эффективную и выгодную экономическую и тарифную политику и обеспечивают прозрачные процедуры прохождения грузов, говоря о транспорте и морской логистике. Щоправда, далеко не всі миколаївські підприємці погоджуються із твердженням про те, що держава створила сприятливі умови для ведення бізнесу. Мовляв, розвиваємося не завдяки, а, як завжди, всупереч. Більше року ми просимо звільніть від перевірки суда, які йдуть з Миколаєва до Херсону і далі по Дніпру. Ми сьогодні втрачаємо до 7 годин на кожному рейсі на Дніпро, до 7 годин, тому що йде перевірка і в Миколаєві, і в Херсоні. Чому не спростити такі речі взагалі? От. І це нові буксири, нові суда, які зареєстровані регістром і тому подібне. Це нонсенс. Суднобудуванням наш край сьогодні похвалитися не може. Але у відродження галузі вірять не лише миколаївці. Тим більше, що попит на продукцію корабелів неодмінно буде зростати. Хоча б для транспортування річкою і морем зростаючих врожаїв, вирощених аграріями Миколаївщини. Першим реальним результатом форуму стало підписання меморандуму про співпрацю між Миколаївською обласною державною адміністрацією та Канадсько-українською торговою палатою.